Ціна тижня у Сільпо. Томат Черрі 250 грамів зі знижкою 10%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше піклуватися про рідних. Деталі акції на shop.sylpo.ua. Ціна тижня у Сільпо. Сосиски «Самобранка» смачні першого сорту зі знижкою 19%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Ціна тижня у Сільпо. Сир кисломолочний Простоквашино 5%. 305 грамів зі знижкою 21%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких.